Коринтян 11 розділ, я читаю один вірш. Нехай же людина, 28-й, нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Присядьте, будь ласка, на кілька хвилин, брати і сестри. Ви знаєте, я вам скажу відверто, мені інколи не подобається те, що ми звикаємо до якихось форм стандартів, і ми боїмося дещо від них відступити. Те, що ми говоримо сьогодні, і цей день, я хотів би, щоб ми особливо на нього подивилися. Можливо, так, як ніколи, брати і сестри. Ви розумієте, взагалі про хрест говорити в привабливих тонах неможливо. Якщо я буду говорити про хрест в привабливих тонах, це означає, що я не скажу ніякої правди. Тому що Біблія говорить так, дивіться, слово про хрест є юродством або безумством. Інший текст говорить, ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для язичників безумство. Ось що таке хрест. Як можна говорити про хрест у привабливих тонах, коли він гріхи наші возніс на дерево, або іншими словами, на хрест? Я не думаю, що тут є хоч одна людина, яка не має фотографії вдома, правда? Всі ми маємо фото. І в мене питання сьогодні, для чого ми їх тримаємо? Для чого? Коли ми дивимося на фото, ми бачимо ту людину, яка там на фото, правильно? Ми згадуємо саму людину. І в нашій пам'яті приходять, можливо, ті роки, місяці спілкування. Щось подібне, сказав би, з нашими подарунками. Ми згадуємо тих, хто нам дає. І Бог захотів дати оці знаки, щоб ми згадали того, хто за ними стоїть, брати і сестри. І не просто згадали, а згадали правильно, тому що всі ми з вами є винними в тому, що сталося. Ми знаємо, що за цими знаками стоїть побите тіло Господа, його пролита кров, але це ми спричинилися до цього, дорогі мої брати і сестри. Ви знаєте, я на цьому тижні не можу багато говорити через те, що в мене з горлом певні, як би сказати, нюанси, я так скажу. Я більше старався читати, слухати. І я дечимся досить сильно просякнувся, я вам скажу. На мене зробило особливе враження одна історія. І фотокарточка одного хлопчика, якому 5 років. І він сірієць. Його забрали в лікарню. І він стікає кров'ю. І він розуміє, що він не жилець уже тут на цій землі. В 5 років. І він каже, я йду до Бога, я йому все розкажу. Я розкажу, як ви тут живете. Я все про вас розкажу. Ви знаєте, ці слова мене досить сильно торкнулися. Тому що вони торкаються мене, вони торкаються вас, вони торкаються нас усіх. А йому то розказувати не потрібно. Він же знає, як ви живете, брати і сестри, я разом з вами. Він же знає все. Він знає, що ми одному говоримо одне, другому говоримо друге, а думаємо третє, а робимо, можливо, четверте. Адже це наші гріхи, брати і сестри. Це те, як ми живемо. Поклали його на хрест. Цей хлопчик дійсно помер. Не знаю, що він розказує там. Але, звичайно, він зустрівся з Богом. Тому що Христос сказав, що царство таких є царство небесне. І я думаю, брати і сестри, по всій цій історії, які сталися і стаються ті страждання, які є сьогодні. А візьміть Кемерово в Росії. Візьміть цю трагедію, брати і сестри. І знову ж таки ці повідомлення, які не можна читати без сліз.
Три дівчинки, яких батько відвіз там, для того, щоб вони дивилися той фільм, якийсь там йшов. А інші діти із села проїхали, на екскурсію також пішли дивитися. І задихаючись від вогню і диму, вони пишуть: «Тато, спаси нас!» А він безсилий. Але коли я опинився в цьому положенні, і я кричав: «Спаси мене!» Він як до Петра підійшов і протягнув свою руку. Але коли він, той, якого ми сьогодні згадуємо, в агонії висів на хресті, тяжко вмираючи, до нього ніхто не підійшов, йому ніхто не співчував, навпаки, сміялись, глумились, Христа заставляли нести, били, штовхали, йому ніхто не допоміг. І Бог, який міг зупинити цей вогонь і цю трагедію, не зупинив її, тому що в ній було моє і ваше спасіння. Ось що таке п'ятниця, брати і сестри. І я думаю, коли йому було так важко, а він ще говорив з Христом. 7 фраз. Подумайте, тільки сама перша фраза була: «Отче, прости їм. Я б такого ніколи не сказав». Отак як той хлопчик. Що ви робите? Швидно, це перша повинна була фраза бути. Що ви робите? А він говорить ці фрази. Фрази, сповнені любов'ю. І я подумав, якби мені треба було вибрати із цих 7 фраз, якби мене Господь сказав, яка фраза на хресті мого сина тобі найбільше до вподоби, щоб я сказав, щоб ви сказали. Я думав, і прийняв рішення, очевидно, найкраща фраза для мене по душі – це «Звершилось». Тому що в цій фразі звершене моє спасіння. Я хотів би, щоб сьогодні, брати і сестри, в цей особливий день, коли ми візьмемо хліб і чашу, давайте подумаємо, що ми наробили і що ми робимо. Тому що Бог знає все. І за наші гріхи і переступи Він був поранений, побитий і віддав своє життя. Тому нехай же людина випробовує себе. Тому що, не думаючи, це буде недостойно. Брати і сестри, і він бачить, чи я приймаю достойно, чи недостойно. Від нас залежить, можливо, цих 5 хвилин залежить моє і ваше достоїнство, чи я просякнувся ідеєю того, що він зробив для мене. Нехай Господь благословить нас, щоб ми сьогодні по-особливому приступили до вечері Господньої. І вставши, помолимося над хлібом.